Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку напівперечепа ОДАЗ-935. Ось такий напівперечіп. Випускались такі напівперечепи Одеським автозбиральним заводом з 1965 року та Херсонським з 1969 року. В них безрамний кузов з несучою основою. Він цільнометалевий, клепаний. Ось, в нього двері тільки з правого боку та ззаду. Ось, запакований він був в такій коробочці. Це виробник «Автоісторія». Я купував його в радіаторі. Ось така звичайна коробочка. Давайте подивимось ближче сам напівперечіп. Він весь пластмасовий. Завісики і ручки на дверях вилиті. Просто вилиті. Видно всюди заклепки проглядаються, так досить якісно летять, таке все видно гарно. Так і на задніх дверях все вилите, як стопи і повороти окремі детальки. Повороти помаранчевого кольору та стопи. Єдине, що тут вчеплені вилиті два ніби знаки, світловідбивачі такі. І вони не профарбовані. Ну, це можна самому виправити. Ось ці трикутнички. Вони мають червоним бути таким кольором профарбовані кружечки такі відбивачі. Ось, і тут є ще ліхтарик заднього ходу, також окремо деталька, гарно видно, так все зроблено. Колеса досить гарно зроблені, гума гарна з візерунками з боку, є написи марка гуми, яка номер моделі гуми. Все гарно зроблено, дуже якісна автоісторія виробник. Спереду такі стійки є. Спереду габаритні вогні вилиті з причепом, просто профарбовані срібною фарбою. І відбивачі помаранчевим також профарбовані. Ось, давайте ми знизу глянемо. Знизу таке дно. Простенький, гарно зроблена задня каретка, видно ресори, тяги реактивні ті всякі, гальмівні камери повітряні, запасне колесо, балони, стійки, є напис ОДАЗ-935, масштаб 1:43, Made in China. Ось. Такий досить гарний напівперечіп. Я шукав в інтернеті і знайшов тільки, що він причіплявся до тягача ЗІЛ-133 з подовженою базою. Щось більше я нічого не знайшов, ще можливо до якихось тягачів чіпався. Ну, наразі в мене ЗІЛа такого нема. Я його причепив, створив щіпку з колхідою. Я не знаю, він, напевно, в реальності, чи вони тягали колхіди ці напівпричепи. Можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, бо я так думаю, що він повинен бути заважкий для колхіди. Але теоретично колхіда могла його тягати.
Але чи це було насправді, не знаю. Ось, у мене ось така зараз поки що ось така щіпка. Вона, по-перше, гарно виглядає. Ось. Ну і наразі так вона в мене стоїть на поличці. А можливо, колись закуплю 133-й тягач ЗІЛ, то зроблю вже щіпку таку, як бачив на фотографії. А якщо десь знайду інформацію, що і така була насправді щіпка, то і залишу так, напевно, її. Ось така новинка. Так, дякую всім. До зустрічі.